Ось тут на фасаді будинку на вулиці Подільській 9/1 у Хмельницькому з'явиться новий мурал. Площа муралу 13 на 29 квадратних метрів. Для подружжя художників з Івано-Франківська Марти і Юрія Підчуків це вже 30-й мурал у житті і 8-й жіночої серії. Перед початком роботи шукають натхнення в історії. Кожен регіон мав свої специфічні узори, специфічні крій одягу. Тому наша місія якраз полягає в тому просвітницькому, щоб малювати не типову жінку, до якої всі привикли, там в віночку з якимись лентами, з короваєм, яка просто посміхається, а ми якраз шукаємо такі образи, які можуть бути більш глибші, щоб показувати, що жінка українська, яка була 200 років тому, буквально ходила отак от, то навіть ще тоді вона могла виглядати красивою, стильною. Юрій має технічну освіту. Його завдання не лише малювати, а й розрахувати обсяг робіт і кількість фарби. Марта за професією – живописець. Мої дослідження почалися десь років 3 назад. Я усвідомила, наскільки я, яка живу у Прикарпатті, наприклад, не знаю головних уборів в Прикарпатті. І мене це дуже засмутило. Я почала шукати різноманітні, спочатку головні убори почалися з моєї області. Потім воно почало розширюватися по українських головних уборах. Потім я почала шукати сорочки і традиційний наш одяг. І я тоді зрозуміла, наскільки наш стрій багатий, наскільки в нас різноманітних кептарів, кожухів, сорочок, орнаментів, а ми, на жаль, про це не знаємо. Ми знаємо тільки про стандартний, типовий образ. І тому дуже би хотілося, щоб українці, проходячи повз, знали і могли відрізняти, о, це наш регіон. Художники працюють на висоті 9-го поверху. Спочатку було дуже страшно, я, якщо чесно, на 4-х лазила. Там, ми працювали здебільшого на арештуванні, але з кожним муралом все простіше. Поки ми там, то нормально. Коли вже сходиш на землю, то відчуваєш, що це земля, щось занадто рівно стоїть. Коли підйомник опускається, до живописців підходить житель цього будинку Анатолій Коваль. Перед тим була розмова, що буде намальована весела українка в віночку з квітами. Тобто буде якийсь такий веселий піднятий малюнок. А це не зрозуміло поки що. Два обличчя, за задумом живописців, це жінка вдень і вночі. Ми зараз не хочемо розкривати всю таємницю, яка буде показана на цьому муралі. Потім, коли після завершення буде зрозуміло, на що вона дивиться, тут буде ще додана українська символіка, і потім в фіналі буде зрозуміло. Вона тут не є, вона не усміхається на даному ескізі, але вона тут не зажурена, не сумна, вона швидше задумана, горда українська жінка. Це перший концептуальний мурал у Хмельницькому, каже голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Замовниця мені робить міська рада, вони утеплюють будинки і малюють на них мурал. Малював постійно один художник місцевий, я їм запропонував трошки дати сенсу до цього, більш творче підійти і давати стіни різним художникам. Я запропонував цих людей, вони показали ескізи підійшли. Це, напевно, перший малюнок в Хмельницькому, який дійсно концептуальний і має сенс. Проєкт Хмельницької міської ради «Мальоване місто» стартував у березні минулого року. За цей час в Хмельницькому намалювали 5 муралів. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.